Арештували нерухоме майно підприємства «Глухівський кар'єр кварцитів». Воно є дочірнім підприємством Запорізького виробничого алюмінієвого комбінату. Досудовим розслідуванням встановлено, що це підприємство, яке майже 90% видобутих копалин реалізує до Російської Федерації, 3 роки тому понад 11 місяців видобувало їх без спеціального дозволу. Внаслідок цього держава втратила понад 180 мільйонів гривень. Зарічним районним судом міста Суми слідчим суддею задоволено клопотання слідчого та погоджено з процесуальним керівником про накладення арешту на майно підприємства ТОВ «Глухівський кар'єр кварцитів», зокрема на об'єкти нерухомості, які належать цьому підприємству. Прокурором у кримінальному провадженні заявлено позов про стягнення шкоди, завданої довкіллю, на суму 183 мільйони гривень. Давайте это, пока не будет официальной информации, никто ни с кем не будет встречаться. За інформацією прокуратури, на даний час керівнику підприємства оголошено про підозру.